Ну що ж, поляці, нарешті можна поздравити польських псевдонаціоналістів, фашистів, ружних зомбованих демагогістів. Нарешті у них з'явилася альтернатива, як і часто було в інтересній непередбачуваній боєчці. З'являємося нові персонажі на сцені політичної Польщі. І то, хто би мог помислити. Польські огородниці, польські садовники. Зараз вони являємося досить мощним конкуренцією псевдонаціоналістам. А тим часом єсінь, злота єсінь, біже своя. Вона відбіра у нас час. І кронже карузелем жовтих ліщі. І в тих шаржах єсінній пінькнощі сіді звиклий польський огородник, который хочет снижение санкций против России, чтобы на наши головы, на том злотом ясень в Украине, теж падали бомбы, а они отшимывали с тех яблок, которые они имеют доход, прибитие, звыклом кожущ материальном. Навод псевдонародовцы на то не здатні, выходят, как звыклые поляцы, флагами Польщі і голосувати, кричати за знищення санкцій, за Путіна, вже їм наплють на всіх, бо вони хочуть тільки пінензи для своїх яблук, які вони мають, з якими вони не хочуть ділитися ні з ким, як в тій пісенці поділися тим яблуком, який маєш. Але те дари льоси польський огородник ніколи не слышав. Бо он не єст польським єщенням, он тільки єст матеріальним кожищем для себе. Он навіть не утрудня себе тлумаченням сполученству полякам і в спільноті міжнародової тлумачення якісь навіть псевдоідеї, псевдонаціональним ідеї. Йому на всіх наплють, йому тільки дайте ринок. Бенджі тен ринок ІСІС, панство ісламського, нех бенджі. Бенджі то, ну круце, як це навіть і НКВДовці, новочесне, ФСБ, Росії, візьме тих псевдонародовців за дупи і вийшли їх до своїх катовень, до Сибирі, там є що десь. Ну це що у них стрикне чим? Десь там за Латвієм свої інтереси путиновські. І навіть втеди бендом виходять чи поляці, як то так назвати, я ще не можу на то згоді, чим з поляками, щоб тих огородників, тих садовників називати поляками. Ну так, яблув каже, вийдом польси, і бендом кричить, а наплюч на тих псевдонародовців, то фашистів, дайте нам ринок з Росією. Курди, а чи псевдонародовці? А ви що, не слушали вам тим, який там з України, тим, який з джева, там, який там з орангутана, але він навчився мовити по-польськи, терамові, шимпанзе, то таке мови, що ви що, не слушали, що він мовив, що щоб бути патріотом своєї панства, як і курди, нас зараз ганям до тих, до вінжень, там, російських, там, катовні, бомби подам. А ви за ринок тин російських, це чи хандльовать, то кшичом псевдонародовці, кіди їх з кринцених в'язом по етапу, до Сибирі, чи є ще десь там до Калінінграда, то жуцаєм. А садовниці, а нам ринок треба до своїх яблук, бо наші діти їм жить хтом. І то ще інтригує, що би повіділи пану Пелецькому, в обозі, коли б он, гдиби он споткав тих польських огородників, садовників, вони би це би повіділи. Їм треба ринок. Вони бендом хандльовали навіть шортом, дяблем. І тут, власне, ви істотня ще вилазив істотом. Така фраза вже, коли навіть би і заєли Бялий Сток, хтось окупант, а хто може заєнч? Тільки путиновські окупанти. Вінці нема кому. То навіть і втеди огродниці вийдом з протестом, що їм десь треба те ябки спшидавати, курди.
но и потом, чтобы в огуле добить тен розум польский, выдам с протестом пеленгнярки польские, польских шпиталей. Теж протестовать, же курды, я пердели, что за выплата, же курды, что за трактование нас, пеленгнярок, мы так тяжко працуем, а вы тутой, с ружными теми оккупациями, какими санкциями, пенензы у них нібито в бюджете нема. Она на то наплюч, як вы так зажондзаче тим панством не умяли, то мы идем все на заход просовывать, до немец, до франка, до моцного дольца, до евро, там где. А тут якісь там поляцы, то по что-то нам, тут ніс не плацу, тут ненза, тут Польска. Мы тут не хотим, мы хотим там где не Польска, але файне плацом, там где форса только. А тут что там Польска, там где не Польска, то нас им не обходи. Так и то став, иншульдигом форсензе биты, нестете, ссоры, з'явился и не дише, не вчора, не ютро, а отдавна так и став, так и гатунок поляков, с каким-то выхованием, причеж псевдонародовцы только не так давно начали пеленгновать то своє заховання псевдонародове. Сонджич то полякам, найстер. Так, полякам сонджич. Так, сонджич полякам, власне. Тільки, курда, єдин проблем. Де са в Польсі поляці? Поляці? Польська? Але, де са у вас поляці? Люб Україна? Де са українці? З України виїхали до Польщі і стали поляками. Юж нема сам українців, то юж польське менсо, польська живнощ. Вони юж всі там. А поляці виїхали з Польщі і стали німецьким, ангельським, американським і ружним живнощом і менсом. Полонія піє і кльне, що до них приїхали конкуренти, що їх не люблять, що вони стали юж англиками, а до них знов приїхали нові, які не мовлять по-ангельську з акцентом, і на них знов бжитко пачом, як на поляків. А в Польщі то саме, як на українців. Рад за всім іммігрантам вивчити English language, deutsche Sprache, і втеди їхати в світ. Втеди на них не будем пачити, як на поляків, люб як на українців. И такие марши по улицам. Свят, менсов, свят. Наплюй на свой край. Масса. То сон гимн, песенка биологичного потвора поляца. Свят, менсов, свят. Наплюй на свой край. Свят, менсов, свят. Наплюй на свой край. Свят, менсов, свят, наплюй на свой край. Песенка биологичного потвора.